хай будет хвала и поклонение на земле и во имя Отца и Сына и Духа Святого. Благослови. И не вернитесь до Бога вашего, бо Я поставлю милосердие. Смилуйся над нами, Господи, Боже страшный. Смилуйся надо мной, Боже, великой милости Твою, и в полноте милосердности Твоей сниши мои беззаконие, обмыться от каменья крови моей, и очисти меня греху моему. Смилуйся над нами, Пане, Боже страшный. Такая из нас, отныне Христа прощения, поеднайтесь с Богом, потому кто не ведом греху, и начнет грехом. Будьте жесткими ваше сердце, але слухайте голос Пана. Хвала перед собой есть подушки в синагогах и на улицах, там люди хвалили их. Собравшие журналисты отрекливают свои уста народу, когда их щиро заховуючи святоденний пост, змогли отримати відпущення грехов і нове життя на подобійство Твоего Сына, что повстал из мертвых, и живей владалец на веки вечные. Бог наш, и готовый отпустить нам грехи наши. Поміж походом і алтаром нехай плачуть святарі свої Пана, нехай Землі
и отримали ласку ртами. Тебе просим. Молимся за неверующих людей, кам'яни, открывши своє серце і розум, познали живого Бога, присутного в Костеле. Тебе просим. Молимся за людей, які переживають особисте нещастя, кам'яни, перестали сподіватися тільки на власні сили і звернулися до Бога, який з любов'ю допомагає кожному чоловіку. Тебе просим. Молимся за нас, удільників этой Евхаристии, как распочатый Великий Пост стал для нас часом покаяния и поєднання з Богом ближнім. Терпячих за Папу Римского, Францишка, який в шпиталі знаходиться, за хворих з наших сім'їв, з нашої парафії, тих, хто в больниці, Марія Александрович, Євген Ковбак, і Бог усім хворим давав сили і здоров'я. Тебе просим. Тело Отца Свету Христос Бог, и шагана и Прежу Христовы. Щоб раз учинки покаяння і любові ми перемогли спокуси і очищені від грехов і удільничать у таємниці муки Твоєго Сина, які живі і голодали, аби завсюди всюди Тобі складали подяку. Пане Святий Отче, всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, как бы своим нашего Пана Иисуса Христа. И Он колено правду доведавши на муку земле, и подяку Тобі складаючи, вам мало роздавав своїм учням кажучи: «Берете і ешьте з этого все, бо это есть тело мое, яке за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням кажучи: «Берите і пійте з його все, бо это есть келих крови моей, нового вечного заповеду, яка за вас, за многих буде пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Ключу, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как учит нас. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Його. Пане, я не